6 листопада, 20:00. Від Тичини. Від Тичини до Жадана. До Жадана. Антологія української поезії 20-го століття у музиці. Іван Малкович. Марія Бурмака. Тарас Чубай. Унікальний музично-поетичний перформанс. Будинок звукозапису Українського радіо. Українського радіо. Українського радіо. Від Тичини до Жадана. До Жадана. До Жадана. До Жадана. Так музику і поезію ще ніхто не поєднував. Не поєднував. Українського радіо, адже цей концерт нині транслюється наживо. Я, Ірина Славінська, продюсерка Радіо Культура, маю за честь відкривати другу подію із серії музично-поетичних вечорів у будинку звукозапису Українського радіо, які спільно організовують Радіо Промінь та Радіо Культура, канали Українського радіо, суспільного мовника. Сьогодні на цій сцені приймаємо неймовірну команду поетів і музикантів у рамках музично-поетичного дійства «Від Тичини до Жадана». Це можна назвати радіоантологією важливих українських поезій ХХ століття. Нині звучатиме і голос упорядника. Тому із великим задоволенням представляю на цій сцені Іван Малкович, поет, видавець, лауреат Шевченківської премії. Прошу. Тож добрий вечір вам усім, о, товариство миле. В цю пору, коли дерева щедро прощаються своїм листям, і листя просто відлітає з граями кудись, і наш затишний світ з листям стає не такий затишний, він стає ширший, дальший, і людина в ньому, в цьому світі почувається ще самотнішою на цих голих вітрах. І саме в цю пору, мені здається, можна рятуватися поезією. І сьогодні, впродовж 2 годин, ми і будемо це з вами робити. Нам потрібна поезія, будемо слухати, будемо розуміти, яка вона ніжна, яка вона сильна, трагічна, пророча, містична, а надто музична. Бо сьогодні буде десь більшою мірою вечір співаної поезії. Окрім заявлених на афіші учасників, у нас ще будуть, ох, які приємні несподіванки. Я не буду їх вам відкривати наперед. Хоча сама поезія може бути дуже музичною сама від себе, навіть не оранжована музикою, тому що великі наші поети і світові поети, вони вміли самі робити з поезії музику. Я стою на кручі, за рікою дзвони, жду твоїх вітрил, я тінь там то, не тінь там десь, течи. Не дивися так привітно, яблунево цвітно, або як золото поколото тремтить ріка, як музика. І нічого більше не треба. І поезія може бути часто і містичною. Поети багато ризикують, і коли вони щось кажуть в слові, це часто збувається, і часто збувається
не на користь їм. Згадайте течину. Молодий я, молодий, повен сил та одваги. Гей, життя, виходь на бій, пожартуєм для розваги. Гей, життя, ставай, тремти, дай я з тебе посміюся. Хто сміліший, я чи ти? Подивлюся, подивлюся. І життя таки посміялося. З течини, пам'ятаєте, коли Євген Маланюк написав, що від кларнета твого пофарбована дудка зосталася. Але все одно ті вірші, які написав Геній, течина, вони залишаться. Але життя таки перемогло його, посміялося. Хто сильніший, я і ти. Або мене дуже завжди хвилюють ця така молитва внутрішня Юрія Драгана. Якщо буде час, я вам про нього, може, ще розповім. Це хлопчик, який народився в Україні, тато українець, мама грузинка. Він прожив в Україні один рік, розлучилися, мама померла, коли йому було 9 років, і він виховувався в Грузії, в Росії, як російський офіцер. І коли він почалася в Петрограді революційні рухи, і там було створено і український революційний рух, і він з фронту, бо він був вже поранений, він приїхав туди і влився в українську справу, і став, поїхав у Київ і став командиром юнацької сотні, потім командиром кулеметної сотні, і з українським військом відступив, вони були інтерновані в Каліші, і він на сухоти захворів і в 26 років помер. Але він молився так: Боже, зроби зі мною що хочеш. Якщо треба, замуч мене, але дай мені стати великим признаним поетом. І Бог здійснив усе і спрохано. Або Шевченко: доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої. І Бог дав. Поезія містична. Поезія, вона сильна, як молитва, коли це справжня поезія. Мене буквально вразив один вірш, коли я робив цю антологію «Від течини до Жадана» Євгена Маланюка, найбільшого українського поета еміграції, який жив в Нью-Йорку. І в його вірші «Візія», який він написав 1933 року, є такі рядки. Літаки закрутяться, мов листя, башти захитаються і впадуть. Просто мороз по шкірі, і будемо сподіватися, що там не всі рядки з цього вірша пророчі. Хто має антологію, той прочитає собі цього вірша. А ми починаємо вечір, і я попрошу розпочати його, мою улюблену співачку ще з першої «Червоної Рути», яка в 17 років з Харкова приїхала і створила велике диво. Ми не вірили, що в російськомовному Харкові може народитися таке диво, такий голос, такий український голос. І це завдяки її батькам, її татові, які виховували. Отже, Марія Бурмака. Добрий вечір. В нас живий звук. Зараз я сяду на цей стілець, візьму гітару в руки. Іван сказав такі гарні слова для мене, і я розхвилювалася, тому що дійсно я сьогодні співатиму пісні і ті, які я співала в свої 18 років. Ті пісні, які я співала на першій «Червоній Руті». А потім, у 18-му році, книжкою року була названа «Антологія від течини до Жадана». І всі ці 29 років, насправді, я писала пісні на ці вірші.
пам'яті 30. Від Тичини до Жадана називається антологія, так називається наш вечір Павло Тичина. Написала з подачі мого тата, який приніс мені збірку, яка була видана в 61-му році. А потім, якщо ви знаєте, то книжки Олександра Олеся були виняті з бібліотек, їх забирали, їх забороняли. Після цієї пісні, яку я заспівала, мені було 18, мене, звісно, викликали в університет для пояснень в певний відділ. Я принесла цю книжку, сказала, от вона була видана, і, можливо, саме це мене і врятувало. Ця пісня дуже коротка. Я пам'ятаю, як я її написала. Я думала, що відчував Олександр Олесь в 905-му, але тоді, у 89-му, ця пісня прозвучала як постріл. Співала пісню на вірші Олександра Олеся, тому що оцю збірку, яку ми представляємо, Іван представляє тут, наскільки я зрозуміла, Олександр Олесь не входить. Але є надія. Так, я зараз працюю над книжкою, ніби вона друга, але вона буде перша. І це буде антологія, дуже важка робота, це на кілька років. Це буде від слова до Олеся. І я хочу, щоб вся українська поезія була у двох книжках. Найкраще їх зірці, щоб наша молодь могла мати в цих книжках ту поезію українську, яка їх буде найкраще в зірці, які їх будуть хвилювати, і вони їх будуть знати. Я тим часом, насправді, мені ще мій тато казав, що я якимсь чином, якимсь боком потрапила в шкільний підручник, яким чином. Є вірші Олеся, їх вивчають в школі, на щастя. І от там написано, що пісні на вірші Олександра Олеся співає Марія Бурмак. І мій тато мені сказав, Манічка, ти потрапила в шкільний підручник.
Це, ви знаєте, це такий спогад, тому що в цьому залі багато було різних заходів, концертів. Це унікальний зал будинку звукозапису. От ми знаходимося зараз в залі, але насправді це студія. Студія для запису оркестрів. І я тут виступала з оркестром, і був присутній мій батько. Тому я думаю, що його душа теж тут зараз присутня. А з приводу сьогоднішнього вечора, що стосувалося мене, то ми з Іваном пісні викреслювали. Тому що нарахувалося 22 в мене на вірші поетів, які є в цій антології. І Іван казав, ну це забагато, і нагадав мені пісню, яку я не внесла в список, тому що я її так люблю і так часто співаю, і навіть деколи забуваю вказувати, що автор віршів Олекса Стефанович. Розкажи про Олекса Стефановича. Скажу. Близяться ці дні, ви знаєте, нам треба тільки пережити листопад, а потім, як кажуть від Романа та Йордана, починаються ці свята, і я обов'язково співатиму цю пісню знову. Олекса Стефанович, Різдвяна. Свіже сіно, ясна кленові, ясна дитина, діва Марія, коси шовкові, стелета сина. Людей знає про Олекса Стефановича, одного з найбільших українських поетів 20-го століття, відлюдника з Баффало, який родом був волиняк, і життя його зробило підозріливим до всього світу. Талановитий, бідний, як церковна миша, він самотньо крокував бруківками холодних світових міст і писав свої проникливі імпресіоністичні поезії. Спогад із праського періоду життя поета. Прибігає якось ранком Стефанович, ми якраз снідаємо. Стефанович, випийте з нами кави. О, ні-ні, я вже снідав, відповідає засоромлено скромний поет. Стефанович, коли ж ви встигли поснідати? Довга пауза. Чи ви сьогодні снідали? Ні, не сьогодні, позавчора. А в Баффало він жив у маленькому там будиночку такому при церкві. І навпроти церкви була українська крамничка, і де Стефанович любив бувати і купувати сардинки і цигарки. Бо жив він на сардинках і цигарках, писав мало, вічно переписував, не давав нікому публікувати. І тут треба згадати Богдана Бойчука, чудового поета, так само з Нью-Йоркської школи, який фактично, як колись Макс Брод проігнорував заповідь Кафки, щоб не друкувати твори. Певні. Так Богдан Бойчук проігнорував це настійливу заборону Стефановича і опублікував в координатах, це така була антологія його вірші, а потім і видав вибрані його вірші. І я прочитаю уривок з вірша Стефановича «Крути». Мені здається, що це найсильніший вірш про крути.
в мороці неладу, в пітьмі під лод, ваші пісні молодечі. Льот ваш орлиний, нестримливий льот, льот крізь вітри і хуртечі. Що там, що вперше з рушниці йти? Що там, що тому 15? Так хороше вам на ворога йти, співом гучним заливатися. Стрінулись, казять ворожою злість, ваші розгукані стріли, псами б на вас позривалися з місць, тріскотні вкрай скоростріли. Виросли врасне, немов на наказ, тільки чому це хлоп'ята, тільки чому ця тривога у вас? Чому заніміла гармата? Чом це щодруга рушниця німа? Голосу бракло у зброї, дайте набою. Набою нема, в полі далеко набої. Сталі не стало, зостався хрусталь. Як з хрусталем проти сталі? Люто співає ворожа сталь, б'є, розбиває хрусталі. О, ви уміли за неї лягти, мужньо лягти, і діточок вміли холодною мулу пропекти жаром багряних сорочок. Олекса Стефанович.